Розстріл людини, на думку окупантів, ліквідація бойовика. ФСБівці виклали відео облави в оселі Сейдамета Гафарова, який прихистив громадянина Узбекистану Набі Рахімова. Чоловіка застрелили через буцімто спротив окупантам. На місці традиційно знайшли зброю та саморобну вибухівку. Втім, у версії окупантів не вірить адвокат Еміль Курбедінов, бо ж знає, як вони вміють підкидати необхідне слідству. Предоставьте нам неопровержимые доказательства того, что вы иного способа, кроме как убить этого человека, ничего не могли предпринять. Может быть, он стрелял в вас, кто-то из вас ранен, может быть. Может, он у вас гранаты кидал, там есть воронки от гранат рядом с домом, отстреливался он. И потом вы просто вынуждены были его ликвидировать. Пожалуйста, представьте нам неопровержимые доказательства. До окупаційного слідчого комітету забрали власника оселі Сейдамета Гафарова. Під час допиту слідчий тиснув на нього, а адвокату Лілі Геміджі погрожував скаргою до адвокатської палати, щоб анулювати ліцензію. Сейдамет Гафаров має хворе серце, а коли йому стало зле і в чоловіка почервоніли очі, окупаційний слідчий запитав, чи не вживав бранець наркотиків. Это, конечно, был абсолютно нелогичный, даже, наверное, смешной вопрос в отношении человека, который постится и не только не употребляет наркотики, но и спиртное, и в целом на протяжении месяца не ест и не пьет в течение дневного времени суток. Тем не менее, мы все это выслушивали. Дружину застреленого Набі Рахімова Сохібу Бурханову в супроводженні кількох поліцейських автівок відвезли до окупаційного совєтського райсуду. Що саме закидають жінці, не пояснили. Зараз триває засідання. Підтримати жінку до стін суду приїхали друзі та знайомі родини. Как может человек простой, который ради семьи, чтобы обеспечить свою семью самым необходимым, трудился, готовил еду для постящихся, да, в мечетях, там ифтары проводили, стройкой занимался, да, вот 4 детей у этого человека, мы его знали, очень хороший человек. Такого человека, и назвали они еще этого человека террористом. Это хорошие люди, и они ни в коем случае не могут быть никакими преступниками, они не могут быть никакими террористами. Это все надумано, это все заказано. Це чиї-то погони, це чиї-то зв'язочки. Сотні кримських татар зібралися біля оселі, де живуть дружина та діти Набі Рахімова в завітному совєтського району, щоб висловити співчуття втрати батька. На підтримку родини зібрали кошти та провели дуа. Каждый из нас будет обеспокоен этим, что и завтра может и его коснуться это дело. И мы не должны быть в стороне. Каждый из нас не должен дома сегодня сидеть спокойно, глядя на то, что сегодня произошло с нашим братом-мусульманином. Allah'ım ya Rabbim Allah'ım dualarımızı, niyetlerimizi yukarı derecede sen kabul eyle ya Rabbim. Родина Рахімових з 2015 року мешкає в Криму, а з 1999-го переїхали з Узбекистану до Москви. В 2013-му російські силовики затримали Набі Рахімова і збиралися його екстрадіювати до Узбекистану. Буцімто там проти нього є заочний вирок за участь в Хізбут Тахрір, буцімто тероризм і спробу захоплення влади. Але в 2014 році Європейський суд з прав людини розглянув скаргу Рахімова і заборонив екстрадицію, вважаючи його політичним біженцем. Крім того, російську владу зобов'язали виплатити Рахімову 17 тисяч євро компенсації. Владислав Стужук, Заман, АТР. Пам'яті Ервіна Ібрагімова. У переддень трагічного зникнення в окупованому Криму члена Всесвітнього конгресу кримських татар, політичні бранці Кремля, вимушені переселенці з Криму, народні обранці започаткували шахматний турнір. Для кожного з них важливо не показати власні навички, а вкотре привернути увагу до подій та життя кримчан в окупації, до переслідувань та знущань російських окупантів, до трагічної долі всіх, хто не бажає коритись владі загарбників. Будь-яка можливість, яка стосується Криму, кримських політв'язнів, кримських зниклих безвісти, це завжди привід нам зустрітись і розказати про це. А шахматний турнір – це одна з нагод. Ервін
Це перш за все це символ боротьби на тому початковому етапі, коли навіть невідомо було, чи надовго ця анексія, чи ненадовго. І якраз от в цей момент в активній фазі, звісно, його викрали, тому що він заважав. Ервін Ібрагімов, член Бахчисарайського міського меджлісу, член виконкому Всесвітнього конгресу кримських татар, зник 24 травня 2016 року. Ось останні кадри з Ервіном. Його машину зупиняють невідомі у формі дорожньої поліції Росії. Насильницьки заштовхують в мікроавтобус. Ервін пручається, намагається втекти. Відтоді вже 5 років доля його невідома. Слідчий комітет в окупованому Криму спершу порушив кримінальну справу, але вже восени 2017-го її закрили. І це попри наявні докази. Дані про погрози і переслідування через активність Ервіна у дні жалобних заходів до Дня пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу, знайдені на місці злочину документи і навіть відеозапис викрадення. Окупанти всі 5 років зухвало демонструють зловмисне небажання займатися зникненням Ервіна. Кожна людина, яка чинить спротив окупанту будь-яким чином, навіть найменше просто внутрішня незгода і небажання коритися з діями окупанта, це для мене це важлива людина. І взагалі кожна людина важлива для майбутнього, для усвідомлення свого шляху, для вивчення уроків історії, аби розбудовувати справжній шлях, який не перетинатиметься більше із цим імперським бажанням імперії нав'язувати свою волю будь-кому. Володимир Балух зізнається, не є хорошим гравцем в шахи, але від турніру відмовитись не міг. Для нього подібний захід не лише бажання допомогти землякам в окупації, розказати про них світу, а й можливість бодай на кілька годин, бодай в уяві опинитися неначе в рідному Криму, серед колишніх сусідів кримських татар, таких як він, вимушених переселенців, яким втрата Криму болить по-особливому, і які плекають ті ж надії і на повернення Криму, і на повернення Ервіна. Надія – це, мабуть, найбільше, найдорожче, що є в рідних, в близьких, в людей небайдужих і тих, хто співчуває і вболіває душею за долю Ервіна. І не тільки. На жаль, це не одиничний случай. Надія – це найбільше, що рухає, що надає сили, це от саме надія. Опікувався організацією проведення турніру колишній політичний бранець, а нині депутат, заступник голови меджлісу Ахтем Чийгоз. Каже, ідея колективна. Спершу просто почав навчати знайомих грати в шахи, які сам добре опанував, доки знаходився за кремлівськими гратами. А далі хтось із учнів, що першим підвищив майстерність, запропонував турнір. І не просто заради гри, а за всіх, хто стоїть за український Крим. Тут у всіх, я відчуваю, є потрібність частіше збиратись і якимсь чином друг другу допомагати, щоб біль за свою батьківщину, вона не була така руйнована, щоб не руйнувала тебе, а давала надію, давала рух боротись за Крим. Оце основна мета. Це перший такий турнір, але я думаю, далі ми будемо запровадити такі анонси. І всі, хто бажає, прийде, буде грати. Це був любительський турнір. У першому колі турніру грали 16 осіб. Далі ще 3 кола гри до визначення переможців. Кращим став муфтій духовного управління мусульман Криму Айдер Рустемов. У недалеких планах проведення не лише шахових турнірів, а й турнірів з тенісу. Кожну гру присвячуватимуть безвісті зниклим та закатованим в окупації в Криму. Від весни 2014 року на Кримському півострові пропало 44 людини. 23 знайшли живими, за ґратами, що зазнали тортур. 6 знайшли мертвими. А доля 15, серед яких і Ервін Ібрагімов, досі невідома. Нагадувати ім'я кожного з них. Завдання таких турнірів. Вікторія Бойко, Ельдар Ісматов, Заман, АТР.
На східному фронті 8 ворожих обстрілів. Окупанти кілька разів відкривали вогонь з мінометів 120-го та 82-го калібру поблизу Новгородського та в районі селища Калинове-Борщувате. Неподалік Новоселівки, Південного, Водяного та Лебединського гатили з гранатометів різних систем. А біля Південного окупанти запускали заборонені міни ПОМ-2. Бойових втрат серед військовослужбовців Збройних сил України немає. На обстріли противника наші військові відкривали вогонь у відповідь. Про дії збройних формувань Російської Федерації повідомлено представників ОБСЄ через українську сторону СЦКК. Станом на 7 годину ранку 12 травня порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Українські військовослужбовці надалі контролюють ситуацію в районі проведення операції Об'єднаних сил. Українські військові прикрили узбережжя, де може висадитись російський десант, а пересування окупантів в Криму відстежується. Про це заявив командувач Об'єднаними силами Сергій Наєв на форумі «Україна-30». На Кримському напрямку, каже, посилена протиповітряна оборона, а військові регулярно тренуються за стандартами НАТО. Збройні сили також мають план реагування на вторгнення окупантів з півострова, наголосив Наєв. В такому разі будуть залучені не лише збройні сили, а й інші підрозділи. У разі ескалації ситуації сплановано відповідне військове реагування як Збройних сил України, так і інших складових сектору безпеки та оборони. В залежності від ситуації передбачено як підсилення діючих угруповань військ сил, так і розгортання у разі військового вторгнення Збройних сил Російської Федерації всіх сил оборони України. Ізраїль і сектор Газа продовжують обмінюватися повітряними ударами. Цей 13-поверховий житловий будинок в Газі звалився, як повідомляється, в результаті обстрілу. Людей в ньому не було, оскільки ізраїльська армія попередила про атаку заздалегідь, щоб люди змогли евакуюватися. За її словами, вона націлюється лише на об'єкти угрупування Хамас, яке контролює регіон, зокрема і пускові установки. Саме з них в бік Тель-Авіва летіли сотні ракет. Ізраїльтяни змушені ховатися в бомбосховищах. Одночасно система «Залізний купол» збиває снаряди в повітрі. Їх нарахували щонайменше 480. Прям вообще, они прям... Сколько летит на нас. Ну, подожди, я не могу, Слав, говорить. Все, давай, бай. Бай. Однак деякі все ж впали в житлових кварталах, і жертв уникнути не вдалося. Загинуло щонайменше 3 людей. Палестинська сторона говорить про 28 жертв на своїй території, але підтвердити правдивість цієї інформації неможливо. При цьому ізраїльські військові кажуть, що багато ракет, випущених в Газі, не долетіли до Ізраїлю і впали на палестинське поселення. Це наймасштабніші за останні роки бойові дії між сторонами. Останній серйозний військовий конфлікт відбувся в 2014 році. Бен'ямін Нетаньягу каже, що армія вже направила 80 літаків для бомбардування Гази, а також піхоту і бронетехніку для підкріплення танкових дивізій, які вже зібрали біля кордону. Громадяни Ізраїлю, ми знаходимося в розпалі масштабної кампанії операції «Страж стін». Вчора і сьогодні військові атакували сотні об'єктів Хамас і ісламського джихаду в секторі Газа. Тим часом спалахнуло насильство в змішаних єврейсько-арабських містах Ізраїлю. В ніч на середу поліція заарештувала десятки людей в центрі і на півночі Ізраїлю. У місті Лот, недалеко від Тель-Авіва, оголосили надзвичайний стан. Там араби підпалили синагогу, а євреї закидали камінням автомобіль арабського жителя. Держдепартамент США заявив, що Ізраїль має законне право захищати себе. При цьому він закликав обидві сторони зупинити насильство. Бойові дії між Ізраїлем і збройними угрупуваннями Гази були викликані зіткненнями між палестинцями та ізраїльською поліцією в мечеті Аль-Акса в Єрусалимі. Обстановка в Єрусалимі, священному для юдеїв, мусульман і християн місці, в останні тижні була напруженою. Заворушення влаштувало арабське населення, яке було незадоволене рішенням суду про виселення кількох палестинських сімей.